шведська компанія Saab розширює свою присутність у Сполучених Штатах, відкриваючи новий завод з виробництва зброї та компонентів до ракет GLSDB. Про це повідомив керівник американської філії компанії для журналу військової тематики Defense News. Новий завод стане частиною глобального виробничого проєкту шведської компанії, спрямованого на чотириразове збільшення виробничих потужностей зброї. «Ми вбачаємо значні ринкові можливості для наших існуючих та майбутніх продуктів», – сказав представник Saab. На заводі будуть розміщені передові виробничі лінії та інноваційний центр з розширення виробничих можливостей з виготовлення боєприпасів у США. Крім того, завод буде виробляти компоненти для малогабаритних високоточних боєприпасів GLSDB. Компанія планує вибрати майданчик та розпочати будівництво до кінця 2024 року, а виробництво заплановано на 2026 рік. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!